У Києві сьогодні покажуть оперу «Газ», над якою працювали українські та зарубіжні митці. Після прем'єри в Україні її також покажуть у Відні та у США. Як готувалися до виступу та чим надихалися творці, розповість Гліб Гаврилов. Прорахувати все до дрібниць і відпрацювати кожний елемент. Репетиція колективу схожа на спортивне тренування. У підготовці до опери залучені всі – режисери, композитори, артисти і музиканти. При створенні опери, розповідають її творці, надихались театральною постановкою «Газ» Леся Курбаса. Її майже 100 років тому режисер театру «Березіль» поставив за одноіменним твором німецького драматурга Георга Кайзера. Для сучасних митців це і стало головним завданням – відродити дух українського авангарду 20-х років і показати глядачеві одну з футуристичних історій. У нас немає конкретних персонажів або імен персонажів, але всі ми люди, які потрапили під вплив технічного прогресу, я б так сказала, і він нас заполонив. Газ – це суспільство майбутнього з безліччю проблем. Аби вирішити їх, потрібні кардинальні зміни. Кардинально до переспіву опери поставилися і митці. Електронна музика переплітається з класичним оркестром. У нас опера – це більш таке метафоричне дійство. Але, звісно, у нас сама тема газу і цієї футуристичної фабрики, вона підіймає і певні там екологічні проблеми, які зараз актуальні, і суспільно-політичні проблеми, які стосуються, в принципі, суспільства, його існування в постіндустріальну історію. І так само якісь персональні теж проблеми. Тобто дуже багато таких рівнів інтерпретації. Робота над опорою тривала майже рік. Творці постійно видозмінювали дійство, а за останні 2 місяці провели 240 годин репетицій. І навіть попри творчі суперечки, працювати над проєктом не припиняли. Ребята придумують матеріал і видозміняють його прямо на ходу. І прям буває, навіть задействують там мислі музикантів, ми можемо щось предложити, ребята на це реагують, і ми вносимо корективи прямо во время репетиції. Ми створюємо більший образ, викликаємо у зрителя якісь яркі впечатлення тим, що відбувається. Показом в Україні митці не обмежаться. На вересень уже запланували виступ у Відні, а наступного року газ поїде за океан. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.